Чергове пленарне засідання Сумської обласної ради розпочинається з відзнак. За заслуги перед Сумщиною третього ступеня нагороджують депутата обласної ради військовослужбовця Сергія Федину. За вагомий внесок в оборону Сумщини, активну громадянську позицію, патріотизм і самовідданість. Приклад героїзму українського народу, настоящий українець, який має сім'ю, має жінку, пішов захищати нашу державу. І ми повинні гордитися, що так, є такі в нас народні депутати. У нас є ще Стрельченко Олександр Юрійович, який теж захищає, значить, знаходиться у Бахмуті. Так що спасибі тобі за твій героїзм, удачі тобі, здоров'я. Ну, всього доброго. За заслуги перед Сумщиною, багаторічну плідну працю і високий професіоналізм також нагороджують директорку Сумського коледжу мистецтв і культури Надію Гринь. Визнання наших успіхів нашого Сумського фахового коледжу мистецтва і культури імені Дмитра Бортнянського, єдиного навчального закладу мистецького на Сумщині. Ми дійсно тримаємо культурно-мистецький фронт. Далі до слова депутати із власними зверненнями. Один з них – виділити кошти за можливості на ремонт бань Свято-Воскресенського собору. Потім депутати до порядку денного пропонують внести питання передачі Троїцького собору Сум Українській православній церкві. Депутати голосують. До слова єпископ Сумський Охтирський Владика Мефодій. Уявіть собі, друзі, сьогодні приходить 1000-5000 людей, як би не прискорбно нагадувати нам, приходить на похорон. Маса людей, гинуть наші герої. А в церкву Воскресенську, це музейна церква, 4 метри стіни, там 20 чоловік поміщається і душно. Там гроби розмістили, друзі, три. Родичі не мають де стати. Тому в 2007 році, на жаль, було допущено певна помилка, коли запевнили мене, що передаються Троїцький собор, який не переданий був в той час нікому. Всі решта були передані Московському патріархату, як ми зараз називаємо. Сьогодні цей собор не заповнений, у них достатньо храмів і соборів. Тому моє звернення підтримати, друзі, щоб один з храмів сьогодні належав Православній Церкві України. Далі депутати голосують за порядок денний в цілому. Підвищують ранг державного службовця своєму колезі, ще кілька питань голосують без обговорень. Врешті-решт доходять до питання організації управління комунальними підприємствами. Депутати його не підтримують, а голова обласної ради Віктор Федорченко вирішив, що продовжувати сесію недоцільно. На тому пан голова пленарне засідання поставив на паузу, сесію не закрили, дату наступних зборів не озвучили, на тому і розійшлись.